Друзі, привіт! Мене звати Олена. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вийшла на прогулянку в парк і запрошую вас приєднатися. Тиждень вийшов дуже насичений і не було часу нічого не знімати, не монтувати, тому відео не було. Сподіваюся, сьогодні зможемо надолужити. Покажу вам наш парк. Давно і сама тут вже не гуляла. Збираюся перейти на його другу частину, там, де більше озеро і там, де вутята. А може, ще й далі сьогодні прогуляюся. Ну, подивлюся, як воно буде. Тому гайде зі мною. Так, тут працює фонтанчик. Я вперше бачу. Гарно виглядає зараз. Ближче подивимось з мосту. Ой, дивіться, скільки тут вуток. Дівчатка, вони їх кормлять. Клас. Дуже, дуже гарно. Тут восени був острівець і стояли для вуток доміки. Будиночки такі. А зараз нічого немає. А це з іншого боку фонтанчик. Гарно виглядає, а тут прям все очеретом заросло. І з цього боку озера також все позаростало. Цікаво, його почистять восени, чи так і залишать. І я на фоні фонтанчику. Гарна картинка, мені подобається, так зелено, і фонтанчик так гарно виглядає. Що тут у нас за вудка? Чи вудак? Навіть не знаю. Одинокий. Всіх інших там дівчата кормлять. А цей один тут гуляє. Далі він якийсь місточок. Щось його з осені не пам'ятаю. Але я тут давненько не була, бо він був перекритий, зараз відкрили його, можна ходити по ньому. Все, я згадала, він тут був. Він тут був, і там іще вон маленьке озеро також, вутята бувають. А з цього боку захід на острівець такий, точно. Вудки, вудки, вудки. Їх тут також багатенько. Мені завжди цікаво, куди веде ця дорога. Але я ніколи нею не ходила. Зараз трішки прогуляюся. Вона така стрьомненька. Але цікаво. Цікаво, куди воно йде. З цього боку тут частні будинки, а куди далі йде дорога, зараз дізнаємось. Ну, нічого тут цікавого, далі просто якась приватна зона, приватні будиночки. І я думала, може тут ще десь якийсь ліс чи парк вихід, але ні. Вже такі барви осінні. До речі, вітаю вас у осінньому влозі. Так, бо вже вересень. Повертаюся до парку. Там нічого цікавого. Ну, перевірила, тепер буду знати. Ось. А знаєте, ще про що хотіла поговорити? Хотіла поговорити про те, як мотивує кількість підписників, лайків, коментарів. Я якось раніше про це не задумувалась. Ну, просто робила і робила ті відео.
Але коли додаються нові підписники, коли ви пишете свої коментарі, коли ви ставите лайки, то відразу хочеться робити ще і ще, ще знімати відео. Але бувають такі тижні, як, наприклад, ось цей, і просто немає змоги, немає часу то робити. Але буду намагатися робити більше відео, розповідати про своє життя, показувати гарні краєвиди, бо бачу, що вам подобається. Дякую всім за лайки, коментарі і за підписку на мій канал. О, який гарний балкончик! Просто краса! І ще так рясно квітнуть. Червоні квіточки. А, ще трішки порадують. Цікаво, це, мабуть, ожинка. Прямо в парку в нас росте. А я зібрала букетик, він трішки вже прив'яв. Поставлю в маленьку вазочку собі. Такий гарненький. Треба вже йти додому, бо вже прохолодно. І я вже нагулялася. Клас! Дивіться. Ну так, мабуть, це ожина. Добре, що є таке місце недалеко від дому. Люди сюди прям приїздять автівками, щоб погуляти в нашому парку. А мені тут спустився з... Ну, наш будинок, він так більш на підвищенні, отак спустився, і все, і гуляєш. Свіже повітря, природа, класно, але прохолодно. Тому біжу додому, монтую відео і виставляю його. Дякую, що були зі мною сьогодні, і сподіваюся, вам сподобалась наша прогулянка по парку. Зараз тут все так зелено, так класно, але вже зовсім скоро то все буде жовтеньким. Тому запрошу вас ще погуляти зі мною по парку, як тут вже будуть жовті листя, тут неймовірно красиво. Все, зустрінемось у наступних відео. Па-па!